Всім привіт! Сьогодні в мене тема відео аварійне живлення, а в даному випадку це аварійне живлення роутера. Як ви вже помітили з назви відео, живити будемо його зовсім не по-стандартному. Отож, нас відключили світло, або якогось моменту в будинку пропало світло, немає електрики в розетці. А знаючи, що наш провайдер має все обладнання на акумуляторах, воно деякий час буде ще працювати, і ми будемо потерпати без інтернету. Але не цього разу. Маючи Макіту, маючи блок або додатковий блок акумуляторів Макіти, ми можемо деякий час бути з інтернетом при повній відсутності електрики в розетці. Отож, що нам для цього потрібно? Звісно, потрібно блок акумулятора від Макіти, плата перетворювач напруги з високої на низьку, тобто так званий DC-DC перетворювач step down, тобто крок вниз. Знаючи, що наш акумулятор від Макіти при повному заряді видає 18 вольт, нам треба їх зменшити до 12. Завдяки такій платі DC-DC перетворювача ми зможемо плавно змінити напругу з 18 до 12 вольт, фактично не зменшуючи потужності сили струму, яка буде видавати цим акумулятором від Makita. Для з'єднання нашого акумулятора, плати DC-DC перетворювача та роутера нам треба буде ще два провідника і кабель від іншого блока живлення з конектором, щоб підключити сам Wi-Fi роутер. Тепер, щоб не спалити наш роутер, в такому випадку він не підлягає обміну на новий, тобто по гарантії він уже не піде. Ось щоб цього в нас не вийшло, виконуємо чітко послідовність дій. Перш за все, ми під'єднуємо всі контакти відповідним кольорам. Тобто червоний у нас плюс, чорний у нас мінус. Переконуємося, що ми під'єднуємося до входу. Чорний мінус, червоний плюс. І ще раз дивимося, чи ми добре припаяли клеми, які будемо включати в наш акумулятор. Червоний плюс, чорний мінус. Вхід у нас позначається англійськими літерами IN. OUT – це у нас вихід. Тобто ми сюди під'єднуємо кабель живлення, який піде до роутера. Відповідно, чорний у нас мінус, червоний у нас плюс. Другий кінець ми зараз нікуди не під'єднуємо. Значить, беремо наш акумулятор, на ньому позначено також, де є клема мінус і клема плюс. Беремо наші імпровізовані клеми мінус до мінуса, імітуємо, що ми підключаємо шурупокрут, мінус ще раз до мінуса, плюс до плюса. Під'єднали і дивимося, що наша плата DC-DC перетворювача показує на виході 12 вольт. Цим змінним опором ми можемо або збільшувати, або зменшувати напругу. Тому вона у вас може бути або більша, або менша. В такому випадку вихід клеми живлення ми нікуди не під'єднуємо. Тобто конектор ми лишаємо не підключений. Тепер ми беремо роутер, а краще перевірити тестером, чи у нас все добре плюс-мінус. Плюс у нас буде всередині, зверху у нас буде мінус. Отож, ми підключили роутер,
Першим у нас загорівся індикатор живлення. І далі, відповідно роутеру, різні марки по-різному завантажуються. У нас тут загориться спочатку, що в нас є інтернет, а потім, що в нас включається Wi-Fi на роутері. Ще раз нагадаю, що всю комутацію підключення DC-DC перетворювача до акумулятора треба проводити при відключеному навантаженні. Тобто роутер ми відключаємо, тільки тоді відключаємо акумулятор або замінюємо на новий. В будь-якому випадку треба бути готовим до того, що під час під'єднання контактів може проскочити іскра як з боку акумулятора, так і з боку Wi-Fi роутера. Якщо це відео було вам цікаве, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей. На все добре!